Наш корабль приземлився на поверхні місяця, як ви бачите. І ми знайшли, ні, на поверхню Марсу. Ми в експедиції Ілона Маска. І Евріка, ми знайшли воду, талу воду. Так що життя продовжується. Навіть якщо коронавірус зруйнує все живе на нашій планеті, ми переселимось на Марс. Ось такі місця. Будемо картоплю робити. Картоплю будемо саджати. Так. Ну я, а як ми розмножуватися будемо, якщо тут тільки два чоловіки в кораблі? Це такі питання. По-перше, картоплю. Да, в першу чергу картопля. Все інше нас не цікавить. Вау, глянь на цього монстра. Серйозно, хлопець. Його там написано, короче, Swamp Drowner. Осушитель болот. Ну нічого, ми теж зараз посушимо. А це бандит. Бач. Бандит, а ми хто? Ми бандери. Давай, за ними ще станемо. Так, ну ладно, їдьте, їдьте, хлопці. Я тут з вами не збираюся змагатися. Давай, давай. Мені ще машину свою вбити не вистачало. Чухайте. Ми тут так, чисто туристи. Туристи. Грязь ми не поїдемо. Вау! Кожен з них же ж має обов'язково заїхати в те багно. А як же ж без цього? Давай, чим пошвидше, чим поглибше. Ось такі от справи.